Ну, а наступну поетесу представить Катя Стрєльникова. За чима бездонно викликаними? Хотіла б тебе утішити, та й досі сама не утішена. Боронить нехай Богородиця, виростила і викликала, а хтось навідсить кулею і вбита дитину, знищена. Знаєш, нещасна жінко, боюся з тобою зустрітися. Як зазирну тобі в очі, яке скупе слово посію. Доки ти на могилі синові будеш молитися, мій син зросте і змужніє, і буде зі мною, надіюсь. Ти плач, і я буду плакати. І небо хай плаче грозами, земля хай розколиться навпіл від болю такої втрати. Самотня нещасна жінка, і час тут не допоможе нам. Знаю, як крається серце, хоч я менше року мати.